Найголовніша завжди інтрига кожного фестивалю не лише яка ж найкраща вистава, але і краща головна жіноча роль. Ми сьогодні дивились про це виставу. Що то за театр без актриси-зірки? Отже, в номінації «Краща головна жіноча роль» перемогу здобула Джина Петраску Зап'юраке за роль Сільвії у виставі «Ти мій Бог» Ботошанський театр імені Михайла Мінецького, Румунія.